Та й на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. В студії Ольга Сас. Вітаю. Один український захисник загинув напередодні на Донбасі. Ще троє поранені. Ворог 24 рази відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Водяного і Широкіно атакував із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Луганського застосував ще й міномети 120-го калібру. Серед бойовиків двох ліквідовано, ще п'ятьох поранено. Запровадження воєнного стану в Україні нагнало страху на бойовиків. Побоюючись, що армійці будь-якої миті можуть піти в наступ, окупанти дедалі частіше влаштовують хаотичну стрілянину в бік українських опорників. Напередодні в цьому пересвідчилася і наша знімальна група, яка побувала на Авдіївській промці. Репортаж звідти Руслана Смещука. Авдіївська промзона. Зараз тут епіцентр бойових дій. Бувають простріли. В основному та кожен час-два ведуться простріли. Тому що ми здесь. Тут варто бути постійно на поготові. Черговий обстріл може початися будь-якої миті. Пригинайтесь. Тут просто з моста нас видно. Ворог не змусив довго чекати. Пропрацювали ми десь 15-20 хвилин, але після того, як почали переміщатися між позиціями, почались ворожі обстріли. От це працює, скоріш за все, протитанкова рушниця стара, але досить грозна зброя. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Після кількох десятків ворожих пострілів з протитанкової рушниці починають розриватися реактивні гранати. Кошмарять, в основному бойниці. Бойниці прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнаглели. Чересчур. Просто коли сидиш, мовчиш, вони ще... Це хуже і хуже і хуже. Нас просять терміново сховатися в укриття. Ну от зараз інтенсивність вогню підвищилася, нас завели в приміщення, тому що знаходитися на вулиці вже стало небезпечно. От, і такий зав'язався бій. Да. Да, б'є. В день це часто? В день? Ну, до цього якось не так було. Це ось, пару днів взагалі не було такого. Проснувся. Зігрівся, тепло не став. Я не знаю, отогрівся чи що то, чи патрон знайшов. Бійці кажуть, краще так, ніж повна тиша. Вона до межі напружує нерви. Тиша найбільше напружує, тому що ну, не знаю, що вони там задумали і що вони взагалі хочуть робити. Дочекавшись припинення ворожого вогню, вояки виводять нас із небезпечної зони. Оборона Авдіївської промзони триває. Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. На новорічні свята та Різдво на Донбасі можуть оголосити перемир'я. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. За його словами, в робочій групі учасники продовжили розгляд додаткових заходів щодо забезпечення режиму тиші та підготовки до перемир'я у зв'язку зі святами. Останнє засідання групи цьогоріч відбудеться 19 грудня. Здоров'я поранених українських моряків у сезоні, що не загрожує, так стверджує російський омбудсмен Тетяна Москалькова. За її словами, незаконно ув'язнені начебто отримують усю необхідну допомогу та ліки. Втім, українській стороні жодного разу не дозволили відвідати бранців. Нагадаю, троє військових моряків зазнали поранень під час нападу російських прикордонників. Їх отримують у СІЗО «Матроська тиша». Ще 21 полонений перебуває у Лефортово. США та Європа можуть посилити санкції проти Росії через захоплення українських моряків. Про це заявив спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Дипломат стверджує, українських військових та кораблі безпідставно атакували у відкритих водах. І до новорічних свят Росія зобов'язана їх звільнити, інакше західні держави об'єднаються для боротьби з її агресією. Волкер підкреслив, обидві країни мають право використовувати Азовське море для руху транспорту, і Москва повинна це розуміти.
Деякі наші європейські союзники говорили про нові санкції чи посилення існуючих санкцій. Я думаю, що це гідна ідея, ми її розглянемо. Ми продемонструємо нашу єдність у протистоянні Росії і не збираємося просто миритися з її діями. Подивимося, наскільки далеко нам потрібно буде для цього зайти. Ми сподіваємося, що Росія негайно поверне моряків. У Дніпрі в батьків забрали 8-місячного малюка. Дитину одразу поклали в лікарню. Хлопчик був занедбаним, у нього навіть виявили переломи. Поліцію викликали сусіди, коли побачили, як батько гамселив сина. Що з малюком та чи повернуть його недбалим батькам, дізнавалися мої колеги. 8-місячний Єгор лежить у травматологічному відділенні обласної дитячої лікарні. За словами медиків, дитину ушпиталили в тяжкому стані. У дитини мається перелом бедра, это, как бы сказать, свежий перелом, только вот, видимо, случился 1 числа. И имеется перелом костей голени, который так уже по рентген-снимкам, да, там же где-то ну, дней 10 так примерно, уже там пошла костная мозоль. Біля хлопчика чергує мати. 18-річна Катерина Ларочкіна пояснює, син травмувався лише 2 тижні тому. Доки вона була на кухні, упав з ліжка. Опухоль пошел, что он даже не перекручивается, ничего, не ползет. Начал орать, ну, чуть-чуть нам начал что-то там орать, и мы начали мазать мазью. Вона помогла, он не так орал. Сусіди розповідають іншу версію. Поліцію викликали, коли побачили, як нетверезий Олександр, батько хлопчика, б'є сина. Ребенок постоянно плакав у них, дуже сильно плакав. Ну, внимание как-то сильно и не обращали. Маленький ребенок, знаете. А потом, когда я зашла, увидела, что он бьет полным памперсом ребенка по животу. Олександр виправдовується, мовляв, сина й пальцем не чіпав. Коли зайшла сусідка, просто міняв Єгорові памперс. Я здесь сидел, гулял ну, с друзьями, они ушли. И он сильно кричал, бо у него йшли зуби. А я ему міняв памперс. Я памперс замотал его и взял ему кину на лицо, щоб він не кричав, він з памперсом всіх дав, у мене гуляє. Подружжя мешкає в гуртожитку майже 4 роки. Сусіди розповідають, Олександр часто влаштовував посиденьки з друзями. Частенько буває, випиває. Такі, слышно було, і гуляли, і кричали. Ну, я не слышала, щоб перебінок, ну, тому що живу вище намного. Може, ти плачете. Його знаєте. Ну, то, що визивали міліцію, то, що скоро визивали, це я слышала. Мати хлопчика підпрацьовує, а от батько Олександра офіційно безробітний. Молода родина стоїть на обліку в соціальній службі, як така, що потребує допомоги. За словами правоохоронців, чоловіка вже притягали до кримінальної відповідальності. За побиття дитини йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Зараз відкрито кримінальне провадження за навмисне завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Зараз він не затриманий. Також ми чекаємо заключення судмедекспертизи стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень у дитинки. Матір Єгора може позбавити батьківських прав, проте віддавати сина родина не хоче, а поки що найближчі 3 тижні хлопчик проведе в лікарні. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує 4-річна Валерія Олійник. Дівчинці встановили тяжкий діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Це онкологічне захворювання крові. Аби побороти недугу, рідним дитини потрібно зібрати 158 тисяч євро. Але така сума для молодої родини виявилася непідйомною. Весела, грайлива та життєрадісна Валерія народилася цілком здоровою дитиною. Та дівчинці не виповнилося й 3, як почалися проблеми зі здоров'ям. 2 місяці у нас була температура, крутило ножки, збільшились лімфоузли. Ми лікувалися 2 місяці у Лора, потім вона сказала здати кров. Тоді дитину забрали до столичного Хмаддиту. Після обстежень медики встановили діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Дівчинка з першим ізольованим раннім кістково-мозковим рецидивом гостру лімфобластної лейкемії. Терапевтична група в неї є 3 з 4. Це така терапевтична група, що в разі настання рецидиву пацієнті в якості інтенсифікації терапії показана алогенна трансплантація кісткового мозку. Валерії вже вдавалося побороти хворобу. 8 місяців лікування, майже рік на підтримувальній хіміотерапії. І настала довгоочікувана ремісія. Та остаточно повернутися додому хвороба не дала. І знову захворіли на пневмонію. Все ж таки лікар сказала взяти пункцію. І лікар сказала, що у нас рецидив.
Ми пройшли один блок високодозної хімії, завтра закінчуємо другу, потім відновлюємось і ще один протокол у нас протирецидивний. Шанси на одужання у маленької Лєри є, та розпочати лікування потрібно якнайшвидше. На жаль, олійник Валерія – єдина дитина в сім'ї, і донора в неї немає. Тому при досягненні ремісії по основному захворюванню пацієнтці потрібна буде трансплантація кісткового мозку від ашеля ідентичного неродинного донора. Провести трансплантацію беруться італійські лікарі, але рахунок клініки – 158 тисяч євро. Для молодої родини захмарний. Рідні Лєри вірять, з допомогою небайдужих їм таки вдасться врятувати єдину донечку від страшної недуги. Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Валерії просто. Достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Французька влада здалася під тиском пікетників. Податок на пальне не підніматимуть щонайменше півроку. Як відреагували французи і чи означає це кінець протестам, розповість Світлана Чернецька. Це найгірші протести у Франції за півстоліття. Сутички з поліцією, мародерство, знищення автівок і навіть пошкодження славетної тріумфальної арки. Втім, такі методи протестувальників виявилися ефективними. Влада почула їхні вимоги і здалась. Понад три тижні десятки тисяч людей виявляли свою злість та обурення на дорогах та вулицях багатьох міст Франції. Треба бути глухим чи сліпим, щоб не бачити і не чути їх. Наше рішення має повернути в країну мир та спокій. Як і вимагали протестувальники, податок на пальне найближчі півроку не підніматимуть. За цей час проведуть широкі дебати щодо державних витрат та оподаткування в цілому. Ця новина застала жовті жилети на протесті. І згортати його вони не збираються. Три тижні тому такі поступки з боку влади могли б задовольнити людей. Але не тепер, коли акція розрослася і набрала обертів. І йдеться не лише про вартість пального, а загалом про здорожчання життя в країні. Ні, цього недостатньо. У нас ще багато вимог. Від пенсіонерів, від молоді, від робочого класу. Кожен прагне зростання споживацької спроможності, тож уряд має запропонувати нам більше. У соцмережах, де й народився рух жовтих жилетів, уже закликають до нових акцій. Тож дуже ймовірно, що цими вихідними Францію чекає четверта хвиля протесту. На цьому тлі рейтинг президента Макрона повзе донизу. Тепер його підтримує менш ніж чверть французів. Це найгірший показник від початку його президентства. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дебати щодо Брекзиту почалися в британському парламенті. Обговорюватимуть проєкт угоди з ЄС до наступного вівторка. Потім члени Палати громад проголосують за договір. Попри те, що його вже підтримали у ЄС, рішення британського парламенту стане остаточним. Проти угоди вже висловилися лейбористи та деякі консерватори, прихильники Терези Мей. Для схвалення документа прем'єрці потрібно зібрати просту більшість – 320 голосів. Чобітки та сумки із желатину. Естонський стартап пропонує новий шкірозамінник. Кажуть, він не шкодить довкіллю, на відміну від традиційних матеріалів зі шкіри. У чому секрет та які ще переваги має винахід естонців? Дивіться далі. Якщо скласти докупи всю шкіру, яку виробляють за рік у світі, нею можна було б вкрити територію Люксембургу. Це більш ніж 2 мільярди квадратних метрів. Молоді вчені з естонського міста Тарту запевняють, виробництво шкіри в традиційний спосіб – одна з найбільших загроз для довкілля. Проблема шкіряної промисловості в тому, що 95% матеріалу обробляють хромом. Це називається хромовим дубленням. Насправді ж це друге за поширеністю джерело забруднення у світі. Очистити стічні води від солей хрому практично неможливо. До того ж, вироби, оброблені цим металом, на смітниках не розкладаються. Шкодять хімікати і людям, які працюють на виробництві. Натомість винахід естонців екологічно чистий, не потребує багато води та електроенергії і навіть дарує друге життя відходам. Фактично, звичайна шкіра складається з молекул колагену, а наш продукт – з молекул желатину, які утворюються, якщо колагенові молекули розбити на маленькі частинки. Крім того, желатин можна отримати з кісток та шкіри тварин, а їх зазвичай викидають на смітник.
Підприємці додають, желатинова шкіра ще й удвічі дешевша за інші замінники. А от наскільки якісна, говорити зарано. Поки що її випробовують на міцність і намагаються зробити більш схожою на справжню. Кажуть, їхній матеріал водонепроникний і буде доступний у різних кольорах та текстурах. Масове виробництво планують запустити 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Спортивні танці, черлідинг, регбі і навіть сумо замість нудних нормативів. Усе це тепер чекає школярів на фізкультурі за новими стандартами. Яким буде урок фізичного виховання, показали на фінальних змаганнях всеукраїнських шкільних ігор «Cool Games». Усе вже бачила Ольга Клюєва. Як зробити фізкультуру цікавою, щоб школярі не прогулювали уроки? В Міністерстві освіти вирішили скористатися європейським та американським досвідами. Тепер на уроках фізичного виховання в Україні буде більше командних ігор, естафет та видовищних змагань. Більше того, що діти люблять виконувати. І зараз найважливіше, щоб на уроки фізкультури більше дітей були вмотивовані відвідувати, і їм було там і цікаво, і це буде з користю для їхнього здоров'я. Позитивний досвід вже є в українських школах, де запровадили черлідінг. Яскраві спортивні танці на підтримку команди дівчата занять не пропускають. Це є такий драйв, задоволення від того, що ти робиш, підтримка команди. Ну, коли ми виходимо на сцену, всім так подобається, всі аплодують. Це їх дуже зацікавлює, особливо американський варіант черлідингу, саме чер, де йдуть трюки, акробатика, спортивна гімнастика і елементи шоу. Гучна музика, яскрава форма та видовищні трюки. Усе це має відтягнути дітей від гаджетів і повернути до реального спілкування та здорового способу життя. Командна гра стане головним елементом фізичного виховання, адже це допомагає школярам вчитися взаємодії в колективі, розвивати лідерські якості та найбільше мотивує відвідувати уроки. Ми придумали такі види спорту, які цікаві дітям і корисні. Запроваджуємо на уроках фізкультури абсолютно нові види спорту, які можна викладати. Це черлідинг, флорбол, фрізбі, петанг, сумо, регбі 5×5. До такої фізкультурної революції в школі вчителі зі стажем радять підходити поступово. Якщо сказати сумо, я чесно скажу, я не уявляю, як можна в школі провести сумо. Черлідінг можна. Ну, нам потрібно ще дійсно підготовка вчителів до цього, щоб були класні. Якщо вчитель вміє класно підготувати, навчити дітей, то чому б ні? Любий вид спорту завжди ми раді прийняти в школі. Відеоматеріали для впровадження нових стандартів обіцяють випустити до наступного навчального року. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Запального дня бажаю вам сьогодні. О 12:00 в цій студії працюватиме мій колега Олександр Васильченко. А ми побачимося завтра.